Всім вітання, мене звати... Добрий день! Мене звати Максим Бахматов, я радник Київського міського голови. Моє завдання – робити Київ краще, ефективніше та чистіше. Як в прямому сенсі, в екологічному, гігієнічному, так від покидьків, чиновників, депутатів різних рівнів і таке інше. Такий красивий тут. О! Як тебе не любити, Києве мій. Ну що? Як тебе не любити, Києве мій? Про Київ. Погнали. Друзі, я вас вітаю. Як ми і пророкували, разом з Безпаловим, тут можете подивитись, повернулись затори. Вітання. Я так чекав, я навіть перші затори розцілував особисто, друзі. Я жити не можу без заторів, вони – це моє кохання. Нічого смішного, це факт. І з цим потрібно щось робити, і ми підготували величезний документ разом з нашими експертами, разом з громадою, що треба робити для того, щоб затори стали контрольованішими. А потім і зменшувалися. Там великий документ, сьогодні ми розглядали з паном Кличко. Головне, що ви запам'ятали, я думаю, що ви вже запам'ятали, що чиновник не має приймати ніяких суб'єктивних рішень. Тому ті люди, що тут приймають рішення саме по темі трафіку, вони їх приймають виключно на базі аналітики. Оця історія про 5 хвилин, я нікому не заважаю, мені так дуже треба було, мазь для коліна, мазь для іншого місця, купити ковбаску нещасному щіночку, дітям ліки. Вся ця херня, розумієте, друзі, якщо ви паркуєтесь і порушуєте, вона дуже небезпечна, вона дуже погано впливає загалом на трафік. Зараз ви подивитесь відеоаналітику, побудовану на спеціальній трафік-моделі, дякуючи Дмитру Безпалову, нашому постійному експерту трафіку, і подивитесь, що відбувається, коли ви на трошечки запарковуєтесь не так, як слід згідно правил. Дивіться. От перше, затримка сприяє на час проходження цього участку дороги. От тут 5 секунд, там 10 секунд, і множимо це все на мінімум 3000 авто на годину, і ми отримуємо величезну суму затримок протягом доби. Сума затримок рахується путем калькуляції середньої зарплати киянина, це приблизно 90-110 гривень на годину, і з цього складається оця сума затримок. Це перша частина. Друга частина виключно про небезпеку, тому що коли ви паркуєтесь і із-за цього не видно або виїзду, або заїзду, або перехрестя, або по полосах громадського руху, або зупинка, або пішохідний перехід, це все сприяє тому, що людина, що потім виходить і намагається скористуватися тим, що ви перекрили, там стає небезпечно, і це може спричинити каліцтво або загибель людини, що намагалася там перейти або зробити якийсь маневр. Нагадую вам, що Київ лідер в Україні по кількості загиблих. В нас гине щорічно більше людей, ніж у всьому АТО. Там йде війна на Донбасі, і гине десь 100-120 людей. В Києві 120-150 гине на рік. Логіка наступна. Сотні людей в Києві гинуть під колесами автомобілів. Багата частина людей з них із-за того, що автомобілі були запарковані з порушеннями або пересувалися по місту з перевищенням швидкості. Пам'ятайте про це.
Увага! Нова рубрика в блозі Радник. Перевірка на вшивість або тест на рагуля, друзі. Або тест на зрілість нації. Отже, Кабмін цього тижня прийняв рішення про те, що смугами громадського транспорту можуть пересуватися таксі. Хто бачив там не таксі? Підійміть руку. О, бачили? Хто вже купив собі шашечку таксі? Підійміть руку. Хто обклеїв себе надписами, що ти рагуль? Ніхто? Коротше, друзі, це крута європейська практика. Дійсно, полосами громадського транспорту можуть пересуватися таксі. Ліцензовані. Дорогі. Чому? Тому що якщо ти багата людина і тобі потрібно швидко доїхати з комфортом, з кондиціонером, зі всіма понтами доїхати з пункту А в пункт Б, ти летиш на вертольоті. Якщо не дуже багата людина, ти сідаєш в авто ліцензоване і швидко пересуваєшся по полосі громадського транспорту. Якщо ти хочеш швидко пересуватися, але в тебе не дуже багато грошей, приблизно 8 гривень, ти сідаєш в тролейбус або в автобус, або в маршрутку, і, та дорожче, і їдеш також швидко по полосі громадського транспорту. Нагадаю вам, що полоси громадського транспорту дозволяють вже пересуватися приблизно в 2 рази швидше громадським транспортом, ніж то було до того, як ми почали працювати Київтрафік Груп. А якщо ти в авто, ти, звичайно, їдеш повільніше, бо є затор. Якщо ти рагуль, якщо ти кінчений, якщо ти людина, що порушує, не поважає оточуючих, ти будеш порушувати, пересуватися, купляти ліві ознаки таксі і по-різному намагатися наїбати в першу чергу себе. Бо чим більше ви наїбаєте себе, тим гірше в країні, і отже ви реально наїбаєте себе. Ви думаєте, що ви когось наїбаєте, там, я зараз проскочу, я кину бичок, не помітять, я тут трошечки постою на місці для людини з інвалідністю. Це наїбаєте себе, друзі. Пам'ятайте, всі, хто дивиться, це про глобальне наїбаєте себе. Отже, ми подивимось, а я вам разом з поліцією відрапортую, скільки рагулів ми піймали на полосах для громадського руху, що А. порушували, Б. порушували, прикидуючись, мімікруючи під таксі. І в мене звернення до супер-мега-гіга-стартапу Uber, до супер-мега-пупер Bolt, до українського Уклон, якщо ще щось не сталося. Низький вам уклон, що ви конкуруєте з Uber та Болтом, і всі решта. 3 сімірки, 8 четвірок, 26 шісток, ось і всі мобільні номери з визову неліцензованих таксі. Ліцензуйтеся, переходьте на білу сторону, платіть податки і їздіть швидко і з комфортом. Або вас будуть дрючити всі. Або якщо ви садомаза, то тоді не беріть ліцензію, їздіть по полосах громадського руху. Саме для вас ми їх створили. Оці ці служби Uber, Bolt і такі інші, що я назвав, це служби з надання логістичних послуг, а не ліцензовані таксі. Є служби ліцензовані таксі, але вони кожен день перевіряють авто, кожен день перевіряють водія, контролюють оце офігенну швидкість пересування. Я їжджу на одному таксі, коли мені потрібно. Я не буду казати, що це таксі. Воно не дає таксисту пересуватися швидше 50-70 км на годину, в залежності від того місця, де він пересувається. Його внутрішня система підв'язана під навігатор. І коли він пересувається, ми прилетає раз, два, 3. Якщо він порушує швидкість 3-й раз за зміну, його штрафують автоматично, його служба, на 300 гривень. Да ладно! І вони всі їздять як зайчики. Отак от красивенько, не порушуючи. Бо їх не поліція міфічна, не рок судьби, коли він когось зіб'є, а його
бляха, його власник, бо власник ліцензоване таксі. Йому важливо, щоб всі були в безпеці, щоб машини були охайні, щоб не було страхових випадків і всі були живі, здорові. Низький вам уклін, власники таких ліцензованих таксі-служб. І я, як батько, можу відправляти своїх неповнолітніх дітей такими службами, розуміючи, що все було по закону, красиво, безпечно, з пасками безпеки і чистота. Друзі, ми проводили опитування, отут ви можете побачити таке велике красивий пост з приводу того, навіщо, що, як, куди і таке інше. Там багато було питань з приводу КМДА, ефективності КМДА, що таке КМДА, як розшифровується КМДА. До речі, мені цікаво ваші варіанти, тут давайте напишіть, як розшифровується КМДА. КМДА. Що то, як то, давайте варіанти. Самий смішніший і кльовіший розшифрувальник отримує приз. Значить, отримує можливість власноочно і власноручно вкусить, так сказати, Мальдивы. Мальдивы. О них мечтает каждый. Их красоты являются во сне. И зачаровывают наяву. Торт Мальдіви подарують тому, хто класно вгадає, що то і як де. Мальдивы. О них мечтает каждый. Их красоты являются во сне. И зачаровывают наяву. Жарт старий, друзі, але мені буде цікаво вам подарувати торт. Давайте розшифровуйте, торт Мальдіви чекає вас. Отут КМДА. Так от, ми зробили таке опитування. Це, увага, це не про вибори. Це не про «здесь і зараз казніть і улучшить». Ні, друзі, це початок великих змін. Це початок великих аналізів. А зараз я вас попросив перший раз так плюнути в пробірочку, щоб подивитися, ви хлопчик чи дівчинка. А вже потім буду дивитися, що ти з цим, як там розвивати цю всю історію. Це буде основа для пропозиції Ernst & Young, з яким ми потім будемо будувати загалом офіс трансформації, а вже потім перебудовувати все КМДА. А що таке КМДА? Отут пишіть, ми саме з'ясуємо, що ми маємо отримати на виході. Нагадую вам, на сьогоднішній день ця структура неефективна. Це моє суб'єктивне бачення. Я успішний, досвідчений управлінець, керівник, і я відчуваю оце штин неефективності, друзі. Він тут є. Але для того, щоб все змінити, порубати в шмаття і таке інше, треба документ. Оцей документ я готую і всім капець після цього. Постійна рубрика «Поради радника». Ми знімаємо це все в п'ятницю вечір. Вона буде дивитися 7:30. І сьогодні День сім'ї, друзі. Дуже мудра порада радника, дуже нестандартна, необична, друзі. Нехай День сім'ї, друзі, родини, у вас буде не тільки в п'ятницю 15 травня, а й кожен день. Я вам раджу дуже важливо прислуховуватись до цього, бо це важливо. Беріть приклад з нашої верхньої ланки чиновничої, депутатської, всіх років. Вони для сім'ї роблять це, купують найкращі машини, відправляють на навчання в Англію, в Штати, найкращі речі, телефони, тещам квартири, мамі дорогі авто. На тещу не просто одну квартиру, а 15, 20, 30 квартир. Все робить для своєї родини, для тіщоньки своєї рідної. Отже, якщо вони, наш приклад, і показують таке відношення до родини та сім'ї, то і ви, прості смертні, і я також, маю це робити кожен день. Тещі ще не подарував квартиру, на жаль. Мама Наташа, пробачте. Родина, це вся Україна. Пока. Добро. Має море зелене, тихий день догора.
О. Як тебе не любити,